У Шацьку невідомий, напевно, офіцера групи оповіщення 4-го відділу Ковальського ТЦК. Чоловік накинувся на військовослужбовця під час виконання останнім його службових обов'язків. Зрештою, на зловмисника відкрили кримінальне провадження, та тепер за свої вчинки він відповідатиме перед судом. Вчора, 25 червня, у Шацьку військовозобов'язаний громадянин здійснив напад на офіцера групи оповіщення 4-го відділу Ковальського РТЦК та СП під час виконання ним службових обов'язків. На даний момент щодо нападника відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій цієї статті, напад на службову особу під час виконання ним службових обов'язків є тяжким злочином і карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років.